Галина Бурачанко – переселенка з міста Селидова, що на Донеччині. Вже півтора місяця жінка мешкає у шелтері «Українська Калина». Каже, евакуювалася до Запоріжжя, адже її рідне місто перебуває під постійними ворожими обстрілами. 12-го я виїхала, і мені син одразу сюди і привіз в цей шелтер. В квартирі жила, на 5-му поверсі. Повилітали стекла і вікна пошкоджені. Поки що, а далі ще невідомо, що буде. Близько до фронту і було чуть не кожну ніч йшли обстріли. Тут у шелтері 66-річна жінка ділить кімнату з сім'єю з Гуляйполя, мамою та донькою. Каже, з сусідами добрі стосунки, проте сумує за рідним домом. В такому віці і як остатися без кровлі над головою і залишити все своє. І якось, я маю надію, що я повернуся додому, хоч там і вікон немає. Галина розповідає, нині у прихистку мешкають 27 людей. Це наша кухня, де ми готуємо їсти. Це стоять електропліти у нас, це електрочайник. Ми включаємо, можна попити чай, хто хоче. Додатково у шелтері облаштували кабінет медико-психологічної підтримки, дитячу та ще 4 житлові кімнати. Адміністраторка прихистку Людмила Шолух каже, на це витратили 163 тисячі гривень, які надала міжнародна організація з міграції. Ми зараз знаходимося в кімнаті, в одній із кімнат, яку ми відкрили, 4 кімнати для мам з діточками, для людей похилого віку, також для сімейних людей, де на зараз будуть проживати 32 людини. Дуже багато поступає к нам дзвінків, щоб у нас не було можливості. Це кабінет медично-психологічної підтримки. Психологиня Наталія Литвиненко каже, допомогу надаватиме дорослим та дітям на індивідуальних консультаціях. В першу чергу це ми говоримо про втрату, втрату їхнього власного життя, житла, тому це нові умови. Потрібно наладити і свій, і побут, і ту зорганізувати свою соціалізацію, тому викликів у них дуже багато. Питання батьківсько-дитячих відносин, яке воно актуальне зараз в форматі війни, воно дуже-дуже актуалізувалося, коли там нема тата поруч, коли тато на війні. Тому ці психологічні проблеми, вони спливають в цих консультаціях. А це нова дитяча кімната. Тут є іграшки, настільні ігри та проєктор. В принципі, мені каже, це взагалі добре буде їм. Думаю, їм буде нормально, достатньо місця. А у нас, у мам, будуть руки трохи свободні, що ми зможемо позайматися своїми ділами. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.